У Дніпрі двом гурткам з моделювання та шиття одягу придбали необхідну техніку для роботи. Це швейні машини, оверлоки, відпарювачі та праски. Одна з основних цілей позашкільної освіти – це профорієнтаційна робота. І звичайно, що ми навчаємо навичкам, щоб ті діти, які приходять до нас у заклади, виходили не тільки з позитивними враженнями, емоціями і дуже цікаво проведеним часом, а ще й вміннями, які в подальшому знадобляться їм у житті. Одним із щасливчиків став центр позашкільної роботи номер 2. Тут навчаються шиттю за 20 дівчат до 17 років. Маргарита – випускниця гуртка. Завдяки йому вже обрала майбутню професію. Хоче бути дизайнеркою. Дівчина каже, на новенькій швейній машинці творити легко. Іноді можуть пропускати нітку, наприклад. Да? В новій ти можеш шити, тобто весь процес йде швидше. Удобні, намного удобні. За 20 років роботи гуртка вихованці показали понад 40 колекцій одягу. Керівниця гуртка Наталя згадує, раніше складно було працювати на 5 швейних машинках. Потому что по очереди девочки строчили. Вот. Очень много мы работы делали вручную. Ну, как-то все равно выпускали коллекции, помогали нам родители в этом. Что-то они брали на себя какую-то часть работы. А декорировали всегда дети. З новою технікою планують підкорювати не тільки подіуми України, а й світу. Нова техніка дісталася і міському палацу дітей та юнацтва. Тут гурток моделювання одягу існує вже 23 роки. Техніку, на якій працюють діти, не оновлювалась десяток років. Всі, хто шиє, всі знають, що пошиття одягу – це не тільки майстерність наших кравчинь, їх навики та вміння, але і гарне обладнання, сучасне обладнання, оскільки від цього залежить якість виробів, від цього залежить товарний вигляд цих виробів. Оновлювати обладнання дитячих гуртків Дніпра планують і надалі. Вікторія Вахрушина, Олександр Вернегоров, Open News, телеканал «Відкритий».